Танець – це мова тіла. Щоб оволодіти нею, потрібно докласти великих зусиль та бажання. Нашому герою це вдалося. Це був 2000 рік, я прийшов в танцювальний клуб «Слайс». Очень много в определенный момент в своей жизни, когда они были совсем юные, они для меня просто были всем. У понеділок на телеканалі «Миколаїв» дивіться програму «Просто люди. Крок до успіху».